Всім привіт! Ще раз, мене звуть Сергій. Коли все добре, я виглядаю так класно. Інколи ні. Чим я займаюсь? От, я працюю сам по себе і займаюся тим, що різним організаціям допомагаю краще і швидше досягати своїх цілей. Так? Довго думав, придумав, буду називатись Capacity Builder. Що б це не означало? Працюю з абсолютно різними організаціями. В мене немає якогось одного там фокусу чи улюбленої якоїсь там теми. Я працюю з маленькими стартапами, я працюю з банками, я працюю з будівельниками, я працюю. От, понеділок я був в Івано-Франківську, працював з Укрнафтою, ми оптимізовували процеси геологічних досліджень. В мене ще є улюблений клієнт. Я працюю з Українською католицькою церквою і теж допомагаю краще робити проекти. Тому в мене завжди, знаєте, є такий бенчмарк. Якщо якась ідея, якщо якийсь концепт спрацьовує в церкві зі священниками, то ну, з усіма іншими він точно буде працювати. Плюс достатньо багато викладаю. Викладаю в основному в Львівській бізнес-школі. Там мене можна знайти найчастіше, але ну, не тільки там. Основна якби, моя експертиза – це все, що пов'язане з управлінням проєктами і те, що до управління проєктами дуже дотичне. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву тему, яка дуже часто з'являється на початках, на перших етапах, фактично на етапі ініціації, я думаю, що в будь-якому проєкті. Згодні з тим, що коли ми доходимо як бізнес-аналітики до збору різних вимог, то в якийсь момент ми потрапляємо в ситуацію, що вимоги, які ви збираєте від різних стейкхолдерів, починають одна з одною конфліктувати. Ну, добре, це не тільки в мене таке буває. Да? Причому, дивіться, дуже часто, ну, з одного боку, ми там знаємо, що можна спробувати вимоги пріоритизувати там різними способами, і типу комусь сказати, ну от дивіться, ваша вимога, вона не така важлива і так далі, і так далі. Але ну, давайте будемо відверті. Да? Ну, дуже важко головному бухгалтеру сказати, що його вимога ну, не така важлива, як вимога когось іншого. Да? І ось тут виникає реальна купа бід, тому що ну, вам потрібно якось призводити все до спільного знаменника, а люди зазвичай домовлятись, ну якось поступатись своєю там територією, да? От, ну, не знаю, я от коли бачу бізнеси, ви ж розумієте, що от фінансисти, якщо сказали, що має бути так, ну то все, всі мають з тим поводитися. Тому я розкажу невеличку таку теорію і розкажу реальне застосування в одній великій українській IT-компанії, що ми робили для того, щоб ну, спробувати щонайменше там, да, здружити фінансових контролерів і сейлів. Є така задача. Да? Ну, ви ж знаєте, сейли, вони веселі, вони думають, як побільше грошенят принести в компанію. А те, що існують певні закони фізики, логіки і там, певних країн, де вони працюють, ну, вони на то якось так не зважають. Да? І, відповідно, вони прибігають і такі всі натхнені, вау, ми тут домовилися, треба от, вау, організувати. А на що ну, нормальні фінансисти, вони ж що говорять? Ні. Сейли не розуміють, як то ні. Да? Там же ж багато денег, там побігли. А ні, бо шанси того, що десь колись, можливо, прийде перевірка і почне нас перевіряти, і може це знайде, вони такі великі, вони 0,0124%, тому ми не можемо собі це дозволити. Знайома ситуація? Знайома. Ну і тепер дивіться, біда полягає в тому, що існуючі методи, ну, про які ви точно читали в книжках, вони, в принципі, говорять, ну, треба взяти і там кількісно оцінити різні там ризики. Всі ж про ризики знають, так? Да? Що у ризика є ймовірність, у ризика є вплив, що там сісти, порахувати з точністю до третього знаку там після кого. І в результаті щось там прийняти якесь рішення, так? Да?
І коли ми починаємо до живих людей приходити з вищою математикою, ну вони не починають якось нервуватися і не дуже адекватно себе поводити. Чому? Тому що дивіться, в принципі, можна намагатись домовлятись на нефункціональних вимогах. Да? Ну, тому що де 10, там і 12. Да? Якось там можна компроміси шукати. Да? А от коли мова заходить про функціональні вимоги, отут. Ну, тут же ж реально хто-небудь може там просто стоять на своєму до кінця. Да? І ми отримуємо величезну кількість проблем, причому дивіться. Біда в тому, що в основному всі рішення, які впливали на архітектуру і які фактично залишають вам простір для маневру, вони були прийняті на більш ранніх стадіях. І тепер вам інколи буває дуже важко. Да? От ці вимоги, навіть якщо вони дуже хороші, важливі, і вони там оцінені якось дуже високо, заштовхати в архітектурні рішення, які вже були прийняті. Правда? Звідси, що ми можемо робити? Да? Щоб зменшити кількість, як то кажуть, проблем в майбутньому, да? Давайте будемо готуватись на самих початках. І тому, якщо ми щось робимо так, щоб потім до нас претензій не було, ми зазвичай приходимо до клієнта з кількома варіантами рішень. Так? Говоримо, от дивіться, варіант А, от дивіться, варіант Б, от дивіться, варіант В. Так? Всі знають, що зважені коефіцієнти якісь, ви там сіли, прикинули щось там до носу, там потикали пальцем, да, там подивились на стелю, зрізали там жертвену якусь там скотеняку. І воно вам дало якийсь набір цифр, і ви таки кажете, ну от дивіться, очевидно, що варіант 3, він найкращий. Так? На вас дивляться і кажуть, кому очевидно? І ви такі, ну от дивіться, ви ж там ми ж разом з вами, шановні стейкхолдери, сиділи, зважували там якісь параметри, шукали вагові коефіцієнти. Ви ж розумієте, в цей момент, ну я з усією повагою ставлюсь там до сейлів, там, да, до різних функцій. Да, нікого не хочу ображати, але їм ото ваше бла-бла-бла, вони ж його перестали розуміти ще вчора. Да? І вони таке кажуть, що ти паріш? Я ж знаю, от дивіться, да? От цей параметр, дивись, він найважливіший, да? Ось цей варіант, він найкращий. Як це він не виграв, да? Як це мої два козирні туза не зіграли? І ви таки починаєте там намагатися розказувати, що от, ну ще. Хто таким користується? Ну хто, окей, хто думає, що він знає, як воно працює? Ви ж розумієте, що люди в якийсь момент говорять, ми не віримо вашим цифрам, звідки ви їх взяли? Правда? І от тут ми впираємось. Дивіться, кількісні методи, вони класні, коли у вас нормальна вхідна інформація. Коли ви можете даним, да, які ви засовуєте в вашу модель для прийняття рішень, якось довіряти. І ось тут виникає дуже велика кількість таких нюансів. Да? Бо дані на вході дуже часто просто garbage. Да? Garbage in, garbage out. І ви на неповних даних починаєте розказувати людям, як їм далі жити. Окей? Добре. Відповідно, що можна спробувати зробити? Давайте спробуємо від кількісних методів трошки перейти в якісні методи. Да? І зробити так, щоб прийняття рішень було... Антон, як там у нордиків так, от, щоб все було типу екологічно, є якесь спеціальне слово? Влага. О, ви мені потім напишете, я буду умен. Да? От, коротше, так, щоб всі погодились і всі сказали, вау, як класно. Ну і все таке прекрасно. Да? Ми поговорили, да, що кількісні методи, вони дуже часто викликають велику кількість питань. Ще одна дуже важлива проблема з кількісними методами, от дивіться, остання така штучка. У нас самі параметри, вони не є лінійними, правда? Ну, от, наприклад, у вас там один з параметрів, який важливий для прийняття рішень, умовно, там, безпека, да, чи там якась юзабіліті. І у вас ця юзабіліті буде рости не лінійно, а експоненційно. Відповідно, дві сусідні оцінки, там, 4 і 5, насправді можуть дати розльот там, на порядки, правда? І, наприклад, можуть бути якісь там граничні вимоги, да, що там не нижче чим, да, і ви тоді дуже важко вам це порахувати.
Це перша біда. Ну і найважливіше, ви ж розумієте, що якщо для одного стейкхолдера важлива там юзабіліті, а для іншого важлива безпека, а для третього важливий комплаєнс, ви ж їх між собою все одно ніколи не домовите. Да? Вони будуть кожен продовжувати говорити про своє, а все, що відбувається за межами їх кабінету, йому то десь, да? Їм це не цікаво. Що робити? Ну, по-перше, да? Потрібно пам'ятати, що хоча всі стейкхолдери важливі, да? як то кажуть, да? Всі люди рівні, але хтось більш рівний. Да? Відповідно, вплив стейкхолдерів потрібно розуміти, його потрібно враховувати, він нам допоможе. Ну, ми ж всі з вами прекрасно знаємо цю матрицю аналізу стейкхолдерів, де є один з вимірів – зацікавленість, да, плюс-мінус, да, і вплив від нуля там, до одинички. Хто такий стейкхолдер з впливом один? Той, що може закрити проєкт. Абсолютно. Ну, там, умовно, спонсор, да. Як ми розуміємо, що в нього вплив одиничка, ну, ми можемо ж їх віднормувати. Да. Одиничка, він отак от говорить, все, надає ли, твоя розова кофточка мені не подобається, закриваю проєкт, все, до побачення. Правда? Ну, він може робити все, що хоче. Стейкхолдер з впливом ноль, хто такий? Ну, ви ж знаєте, да? Монголія абсолютно незалежна країна, від неї в цьому світі нічого не залежить. Да? Відповідно, воно може там кусатися, царапатися, там, кричати, але його схопили і ну, як кота, да? Там, помили. Да? Ну все. Відповідно, ми розуміємо, що стейкхолдери є з різним впливом, але цей вплив також було б непогано якось там подумати і оцінити. І тут ми переходимо до дуже важливої теми. Дивіться, в принципі, ось ті параметри, да, чи я їх називаю атрибути проєктної цінності, було б непогано виписувати на самих початках. Да? Тобто нам потрібна все одно параметрична модель, де ми будемо різні варіанти, різні альтернативи оцінювати. Відповідно, дивіться, да, як ось ті параметри для оцінки витягати. Коли у вас є перелік стейкхолдерів, да, ви їх там якось відсортували, ви починаєте просто там запитувати. Добре, шановні стейкхолдери, да, для вас от в цьому взагалі проєкті, да, в цьому рішенні, яке ми тут збираємось запускати, що є важливо? Головне, щоб ви називали щось одне. Да? Нехай розказують всі свої там побажання і так далі, і так далі. Що важливо пам'ятати, вам доведеться все ж таки зробити спільний глосарій. Да? І вибрати якісь атрибути для того, щоб їх у вас там було в районі там, ну, до 10, так, щоб ви могли всім сказати, ну от дивіться, да, ось тут бачите, там, наприклад, compliance. Це ж те саме, що ви називаєте відповідність чинному законодавству. Да? Це ж те ж саме. Да? Відповідно, ваша задача яка? Для всього пулу стейкхолдерів зробити таким чином, щоб всі вони розуміли, що від проєкту їм насправді потрібно не вся там широта їх фантазії. Да? Да, є певні теми, які є табу, да, а все інше, що дозволено, воно розкладено в кілька таких чітко зрозумілих якихось елементів. Да? Вміємо робити. Бо нам потрібно рішення буде приймати по відношенню до того, як воно впливає на той чи інший елемент, на той чи інший атрибут. Де ви мене загубили? Чи все окей? Рухаємо здалі. Чому нам це потрібно? Да? Стейкхолдерів у вас можуть бути реально десятки, да, живих людей, а вам їх постійно, всі їх, ну, умовно кажучи, побажання, всі їх вимоги потрібно буде співвідносити з якоюсь, ну, базою, да, для оцінки. Фактично те, що ви зараз задаєте, ну, систему координат, в якій ви далі будете проводити оцінку тих чи інших рішень, да, тих чи інших альтернатив. Ну, з хорошою моделлю краще розуміємо систему. Тут на слайді, ну, дивіться, може не дуже так красиво зображено, але ще раз я хочу повторити, що як тільки ви намагаєтесь оцінювати різні варіанти, да, різні варіанти рішень численними методами, кількісними якимось, да, у вас виникає реально купа біди. Тому що, наприклад, важливий параметр юзабіліті, ну, оцифрувати, вибачте, да, ну, така відкрита наукова проблема. Причому, ви ж розумієте, в чому біда? Що б ви не робили, яку б ви цифру туди не написали, як кількісну оцінку, завжди вашу оцінку можуть торпедувати.
Ваше рішення як аналітика завжди будуть ставити під сумнів і казати, а ти от там неправильно порахував. Це перше. Друге, важко порівнювати. Да? Дивіться, якщо рішення один, да, на параметр юзабіліті дає йому там плюс 100 очков в карму, да, якесь інше рішення дає мінус 70, який ви з цього висновок робите? А ви ніякий висновок з цього зробити не можете. Да? Ви знаєте, тут там плюс 100, а тут мінус 70. І все. Відповідно, маємо великі проблеми з застосуванням кількісних методів там, де ну, вони працюють не дуже. Да? Бо, ну, умовно кажучи, там, з хардвером, да, там, з автомобілем дуже просто. Да? Там є кількісний параметр витрати пального там, на 100 кілометрів. Да? І, в принципі, ви тоді два числа можете порівняти. А порівняти два числа юзабіліті, чи там перформанс, чи там комплаєнс, чи там сейфіті, ви числа порівнюєте, а інформації для прийняття рішень все одно не отримуєте. Що можна зробити? Можна спробувати перейти до якісних оцінок. І дивіться, ми можемо порівнювати не якісь міфічні цифри, да? Не якісь там, ну, ми ж можемо удари попугаю міряти, да? Але ж від того ми все одно не розуміємо, скільки він в метрах. Але замість того, щоб міряти юзабіліті чи там ще щось в попугаях, ми можемо міряти якісні характеристики. І тоді, наприклад, ми можемо сказати, варіант один робить нам юзабіліті. І дивіться, тут опцій у нас може бути дуже небагато. Наприклад, дуже добре. Дуже добре краще, ніж 88 попугаїв юзабіліті. І дивіться, для різних стейкхолдерів, да, ось такі дуже добре може бути набагато більш корисною інформацією, да, для того, щоб вони про щось там собі подумали. Які, в принципі, у нас можуть бути варіанти? Дуже добре, ну, там, наприклад, це плюс 3, да? Просто добре, да? Нехай це буде плюс 2. Непогано. Ну, якась там одиничка, так? Да? Без змін. Очевидно, що це норм. Да? Ну і маємо таку саму там табличку вниз. Да? Ну, наприклад, трошки гірше. Да? Погано. І катастрофа. Да? Мінус 3. А тепер дивіться, що це нам дає. Наче ми використовуємо там якісь ті самі цифри, да? Але з іншого боку, ми, оперуючись з живими людьми, говоримо не про якісь цифри, не про якісь попугаї, а ми говоримо про те, як вони відчувають, що відбувається. Правда? Скажіть, будь ласка, якщо ви будете ось цю функцію виконувати там не за 3 години, да, а за 13 годин, як по параметру швидкість, да, ви це б оцінили? Ой, це катастрофа. Нам, наприклад, менше, ніж за день робити це не можна. Да? У вас з'являється, що? У вас з'являється можливість з людьми говорити людською мовою. А тепер дивіться, що далі відбувається. Вам потрібно проаналізувати декілька варіантів. Правда? Ви зробили на попередньому кроці ось ці атрибути цінності, да? Тобто ви виявили ось ту юзабіліті, перформанс, комплаєнс і ще щось. Да? У вас є кілька варіантів. І замість того, щоб туди записувати якихось попугаїв, ви просто проходите зі стейкхолдерами і говорите, якщо ми використаємо ось такий варіант, як ви відчуваєте? Ваша там поточна робота, да, по відношенню, ну, по параметру юзабіліті, як зміниться? Ой, буде дуже добре, да? Чи ну, буде непогано? І що у вас з'являється? У вас з'являються якісні оцінки, правда? Тобто, дивіться, ви все одно будете використовувати якусь там математику, да, на рівні арифметики, але ви будете з людьми говорити про їх відчуття, про те, як вони якісно сприймають той чи інший параметр, да, той чи інший варіант. Що це нам дає? Це нам дає можливість порівнювати варіанти між собою на тему
а як у вас різні альтернативні варіанти, да, можуть вплинути на кожен з параметрів. Ну, дивіться, наприклад, варіант 1 по юзабіліті дуже добре, варіант 2 по юзабіліті дуже погано. Да? Що ви маєте? Ви маєте величезний розбіг, да, і ви розумієте, що по параметру юзабіліті такий варіант, ну, буде провальний. По параметру, наприклад, сейфіті, він буде дуже хорошим. Що ви можете робити? Ви можете ось так з людьми попарно розкидувати ось ці речі, да, фактично, бачите, ось тут є співвідношення, і просто ви можете казати, якщо у вас співвідношення там по сусідніх варіантах невелике, да, ви фактично можете говорити, ну дивіться, тут же ж не так і важливо, да, зміни тут будуть мало відчутні. Ну було вам погано, а буде не дуже погано. Ну що, ви хіба це відчуєте? Ну ні, не відчую, ну, хотілося б краще. Що ви, от дивіться, да, що ви робите? Ви якісь незрозумілі людям цифри переводите в їх реальні відчуття. Да? А з відчуттями людям набагато краще працювати раз. Два, вони вас любити починають, бо от яка хороша людина прийшла, запитала, що я про це думаю, як я себе буду почувати. Так, так? Розумієте, так? Да? Бо ви людям, ну, ви ж всі знаєте, да, що бізнес-аналітики, то є програмісти, теплокроку не робить, так? А тут ви стаєте людиною, яка з людиною по-людськи говорить. В результаті, до чого це призводить? Ви можете зрозуміти, як різні варіанти почнуть впливати на ваші важливі параметри, про яких приймається рішення, да? В якісних характеристиках, які зрозумілі людям. Ну і тепер найважливіше. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що всі стейкхолдери рівні, але є хтось рівніший. І от в цей момент ви можете почати використовувати те, що, ну, ви ж розумієте, більший геп для невпливового стейкхолдера є менш важливий, ніж маленький геп для впливового стейкхолдера, правда? І тоді що ви можете казати? Ну, друзі, я розумію, що комплаєнс – це дуже важливий параметр, я повністю вас підтримую, да? Але ж ви розумієте, бізнеса хочуть швидкості, і тому нам з вами доведеться знайти компроміс. Да? Ну, дивіться, я тут не буду, презентація буде, да, ви потім це зможете все прочитати. Я вам розкажу про реальний кейс, у нас тут залишилось кілька хвилин. Дивіться, я не буду називати назву компанії, але велика українська айтішна компанія, яка працює в різних країнах, різні країни мають свої вимоги до законодавства, і відповідно ті продавці, які намагаються заробити трошки грошенят, постійно прибігають з якимись прекрасними ідеями до фінансових контролерів. Да, ну, з чого ми починали? Фінансові контролери говорять, ні, ну так не так не можна, ну що робити. В результаті, ну, ви ж розумієте, що наростає внутрішній конфлікт. Ну, де сили приходять там до керівництва і говорять, ну слухайте, ви нам задачу поставили продавати, ми продаємо. А от ті, от, що там сидять роблять? Ну, давайте поміняємось, я буду всім казати ні, а вони хай би продають, якщо ви думаєте, що це, ну, розумієте конфлікт. А коли тиснуть, ну, ідіть потисніть на фінансистів. Ви знаєте, що от в офісі з бухгалтерією сваритись не треба, бо вашому проєкту тоді, камера, на жаль, знімає, тут я показав, що вам дають. Да? В результаті що відбувається? Оце дивіться, це реально така схемка. Сіли, прописали стейкхолдерів, да? Оцінили їх вплив. Сіли, погрались з тим, які є важливі, атрибути, да? Ну, от, прибутковість, швидкість прийняття рішень, передбачуваність, окей, комплаєнс, контрольованість, узгодженість, прозорість. Ну отак, по ваших відчуттях, що фінансистам хочеться? Прибутковість, передбачуваність. Не розумію, фінансисти і прибутковість. Фінансистам потрібна передбачуваність, контрольованість, в них все має бути чітко, в них всі бумажечки мають бути підкладені, ну правильно. А то, що ви там в ручному режимі намагаєтесь розвертати землю і там закатувати сонце, воно їм не подобається. Їм треба, щоб на кожен чек була бумажка.
І щоб вони на бумажку довго дивилися, знаєте, туди і на вас, і казали, не підходять. Да. Ну, бо їм контроль потрібен. Відповідно, зрозуміло, що екзекутівам, да, от бачите, одиничка, ну їм що, от їм якраз прибутковість, це вам потрібна швидкість і так далі. Але що ви можете отримати? Ви, по-перше, можете, от бачите, тут ну, видно, внизу, да? Тут не складно погратись в зважені коефіцієнти, і от ми можемо, наприклад, сказати, ну, контрольованість вона, звичайно, важлива, да? Але по відношенню до інших атрибутів цінності, да? Вона приблизно в 3 рази менш важлива, ніж швидкість. Правда? Швидкість у нас, да. Швидкість у нас вийшла найважливіше. А тепер дивіться. Аналізуються 2 варіанти. Якісно. Да? Дивіться, якщо ми робимо ну, альтернативний варіант №1. Тобто ми запровадимо систему, яка ось таким чином якісно, да, змінить поточну ситуацію. Ну, в якомусь там наборі процесів. І ми бачимо, дивіться, да? Швидкість виросте, а все інше впаде. Хто таку альтернативу буде просувати? Сили, правда? Бо вони кажуть, бігом! Клієнт уїжджає, біп знімає. А от альтернатива, яку пропонують наші фінансисти. Да? Де все має бути під контролем і так далі, і так далі, і так далі. В результаті дивіться, там, де у вас, ну, умовно кажучи, там різниця не дуже велика, да? -1, -2, ну, ви ж розумієте, що жива людина навряд чи відчує цю різницю. Да? Це можна навіть там не аналізувати, але ви точно бачите ті місця, де у вас почне рвати. Да? І при чому, скажіть, будь ласка, хто буде отут просто орати більше всіх? А сили, вибачте, це у вас впливовий стейкхолдер. Да? А ризики того, що ви почнете потім до нього приходити і збирати там нефункціональні вимоги, він вам почне розказувати, що це взагалі вся фігня і треба переділити. Які? Ну, величезні, правда? Відповідно, до того, як викопати собі ямку метр на 2 на 2, да? Ви подумайте, да? що там може бути. В результаті що відбувається? Ви знаходите точки, в яких ви бачите ось цей конфлікт, да, причому навіть не на рівні конкретних вимог, але ви бачите конфлікт на рівні взагалі ну, там, ну, сетів вимог. Да. Тобто ви ж розумієте, що ви принципово почнете бути крайнім в конфлікті між фінансистами і сейлами. Ну воно вам треба, що мало в цьому житті там інших проблем. І тут що ви можете зробити як бізнес-аналітик на самих початках? Друзі, не біжіть збирати вимоги. Да? Домовтесь про те, по якому альтернативному варіанту ви підете. І ось тут ви дуже легко можете взагалі стати дуже корисною людиною. Ви можете допомогти компанії знайти компроміс. Що таке компроміс? Да? А давайте трошки відкрутимо гаєчку от в таких там суперпринципових питаннях. І подивимось, ми від того вже померли чи ще дихаємо? І тепер дивіться, що ви можете сказати? А чи вам дійсно потрібен рівень контролю там на тройку? Ну ні, в принципі ми можемо, нам в принципі того контролю, який сьогодні ну, не вистачає, нам би його хотілося покращити, але робити, ну ви ж розумієте, да? Чим більше ви задуваєте контролів, автоматично тим повільніше працює система. Ну це очевидно. Да? А чи вам дійсно потрібно там закручувати гайки так, от, щоб аж до кінця? І притомні люди, в принципі, говорять, ну ні, ми можемо там з цим жити, якщо це. Да? В результаті що у вас відбувається? Ви можете на самих початках да, узгодити позиції різних стейкхолдерів по важливих атрибутах да, і десь знайти такі компромісні варіанти, які дозволять вам бути ну, хорошим аналітиком да, і робити хороше рішення, яке вам дозволить якісно і класно працювати подальше. Варто це робити якомога швидше, да? Не в кінці проєкту, коли ви вже щось поміняти не можете, а на самих початках, коли ви тільки ще вибираєте, по якому альтернативному шляху ви будете йти.
Значить, кому цікаво, да? Можна знайти на Google Scholar цікаву статтейку, якраз з неї я брав натхнення для того, щоб його адаптувати до реального життя, бо, ну, ми ж розуміємо, наукові статті, вони для науковців, да, якщо ви хочете їх застосувати, ну, треба з цим якось буде попрацювати. Але якраз якісні виміри в аналізі компромісних варіантів по вимогах, в принципі, я вам дуже раджу, да, як от наш міністр економіки Тимофій Мілованов, не читати книжки, да, читати наукові статті. Мене теж захейтять. Мені було з вами приємно поспілкуватись. Сподіваюся, це допоможе вам у вашому реальному житті. Всім успішних проєктів. Дякую.